музыка розчиняє у просторі. Відчуй, як бас пронизує вібраціями. Як відриваєшся від землі. Час перестати марити минулим. Повертайся до життя. MasterCard PayPass представляє. So get up! Данс-фестиваль Kiss FM Birthday 12. Перший рейв цього року. 14 листопада. Стерео Плаза. Київ. Cosmic Gate. Річард Дюран. Бабіна. Омнія. Анна Лі. Іра. Дартрейн і Юра Мунлайт. So get up! Денс-фестиваль Kiss FM Birthday 12. Квитки на концерт UA 044-222-0022. Організатор Virus Music. Партнер Денс-настрою – торгова марка Вермут Маренго.